Це Ілля Матвієнко та його бабуся Олена. Цей хлопчик не щуток знає, що таке війна. Майже місяць прожив під обстрілами у рідному Маріуполі. Там втратив маму, був поранений. Іллю вивезли на лікування в окупований Донецьк. Та його бабуся доклала всіх зусиль, аби повернути онука. Хлопчик став першою дитиною, яку вдалося повернути в Україну після того, як він пораненим потрапив в окупацію. А ще він знає, не буває нічого неможливого. Нині отримав ключі від своєї нової квартири. Коли я прийшов в школу, мені бабуся сказала, що в нас буде квартира. Ну, я такий їй сказав, та то все фейк. Во. А потім мені бабуся сказала, що скоро ми туди будемо їхати. І я вже так подумав, а може і не фейк. Але все ж таки до останнього не вірив, що це реально. Справді у мене буде, у нас буде власна квартира, власне житло, де ми можемо кайфувати від життя і можемо займатися своїми приколами. Тепер ця двокімнатна квартира в новобудові в центрі Ужгорода належить Іллі та його родині. Ця квартира, яка була вручена сім'ї Іллі, це встановлення справедливості. Тому що дійсно Ілля зробив надзвичайно багато для того, щоб ми отримали, Європа дала ордер на арешт Володимира Путіна. Його свідчення були перші. Він був перша дитина, яка повернулася з Росії. І тут долучилися всі. І тут, в першу чергу, треба подякувати Олені Зеленській, яка тримала руку на пульсі в цій історії, Віктору Микиті. До цього долучився будівельний комплекс ЖК «Кристал», потім благодійні організації. Квартира повністю оснащена меблями. Тут є вся необхідна техніка. Облаштувати житло допомогли представники одного з релокованих підприємств. Бабуся Іллі досі не може повірити, що нині заварює чай у власному житлі. Я звикла, що я не маю нічого. А тут маєш все. Понімаєш? Тут печка, посуд, кровать. Ну, в общем, я не знаю. Я дуже переживаю. Я така збуджена. Що мені досі не віриться. Що... До цього родина мешкала в гуртожитку в Ужгороді. Ми в общежитті жили, там не було навіть душа. Ми 3 роки почти, ну 2,5 роки жили в общежитті. Ну, платили за комунальне, але це не наше, нема в нас тут нічого. Мій будинок в Маріуполі вже знесли. А Ілюшин розбомблений, і просто от я не вірила, чесно вам кажу, я мабуть, ще як во сні, понімаєте, що таке може бути для простої пенсіонерки. У новому житлі Ілля вже обрав собі кімнату, знає, як доповнить інтер'єр. Це насправді видно буде як. Це буде мій диванчик, тут Сережа. Раз полочка для мене, для Сережі, так, мій ключик, мій ноутбук, моя тема. Тут я ще буду уроки робити, на балконі буду кайфувати. Одного не вистачає, гоші не вистачає, це у мене плюшовий крокодил. Іллі всього 12, та свідчення цього хлопчика про побачення в міжнародних інстанціях сприяли видачі ордера на арешт Володимира Путіна. Хлопчик пережив справжнє пекло на землі та продовжує вірити в краще. І добре знає. Це буде Україна.